«Два кольори». Усі ж підспівуєте. Ну, хоч приспів. Це, до слова, було виконання оперного співака Дмитра Гнатюка. Пісня з'явилася ще у 1964 році. Ну, як з'явилася? Її створили конкретні люди. Дмитро Павличко написав слова, а композитор Олександр Білаш, музику, першим виконавцем пісні був Анатолій Мокренко. Далі його версія. «Мене водило в безвісті життя, за словами автора тексту, поета Дмитра Павличка, створити пісню з Білашем вирішили випадково під час одного комсомольського з'їзду. Попереду сиділа жіночка з хустиною на плечах, та хустина була чорна у червоні троянди. Вони були такі червоні, що виїдали очі, згадує Павличко. Каже, що Білаш звернув йому увагу на ту хустку. Каже, дивись, яка хустка, червоне і чорне. Червоне – то любов, а чорне – то журба, відповів експромтом Дмитро Павличко. Так і зародилася головна теза пісні. Пізніше Павличко в інтерв'ю газеті «Високий замок» розповідав, що жінка то була ланкова кукурузниця зі села Бочківні Хотинського району Чернівецької області Люба Молдован. Пізніше вона стала відомою вченою у галузі сільського господарства і навіть доктором наук. За словами Павличка, та хустка нагадала йому такі ж хустки з його рідного села Стопчатова на Косівщині та вишиванки, у яких він ходив.